Івано-Франківський окружний адміністративний суд працює на 4. Таку оцінку якості його роботи поставили відвідувачі за 5-бальною системою. Влітку громадська організація «Закон і порядок» провела опитування серед учасників судового процесу. Висловити власну думку зголосилося 77 респондентів. Більшість з них – чоловіки. Задля повної картини використовували спеціально розроблені анкети. Ми бачимо, що зараз в суспільстві переважно фокусуються на кризових явищах, але виходу і інструменту їхнього вирішення не пропонується. Тому в чому перевага якраз цих досліджень, що на основі наших вивчень цих анкет ми готуємо звіт, ми готуємо рекомендації для кожного об'єкту дослідження. І потім ми відслідковуємо, як наші рекомендації вже втілюються в життя. Результати опитування показали, відвідувачі окружного адмінсуду найбільше задоволені побутовими умовами установи, зручністю розташування, а також наявністю інформації щодо справ, які призначені до розгляду, та професіоналізмом суддів. Попри добру оцінку, опитані відзначили і зауваження до роботи суду. Відвідувачі суду звертали увагу на такий аспект, як дотримання термінів судового розгляду справ, тобто початок судових засідань, ось такі от параметри їм були важливі. А також на якісь такі загальні умови, тобто, наприклад, доступність Wi-Fi в приміщенні суду і доступність суду загалом для людей з обмеженими можливостями. До пропозицій в адмінсуді прислухалися. Його голова Андрій Могила каже, вже встановили безкоштовний Wi-Fi, а згодом облаштують і пандус. Однак, крім цього, називають інші недоліки, які перешкоджають ефективній роботі представників Феміди. Кожен суддя повинен бути забезпечений окремим залом судового засідання. Ми зробили все можливе для того, щоб суддю забезпечити такими залами судового засідання. Звичайно, не всі вони по своїй площі вмістимості є на високому рівні. Загалом на Прикарпатті громадська організація «Закон і порядок» провела оцінку якості роботи понад двох десятків суддів. Мар'яна Гранешко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.